прямому ефірі програма «Ваше здоров'я», в рамках якої говоримо про профілактику та лікування різних патологій. Доброго вечора. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Такі медичні рекомендації всім, хто бездумно береться за самолікування різними засобами і методами, таким чином додаючи проблем лікарям у діагностуванні. Напевно, саме діагностування є чи не найважливішим етапом в системі надання медичної допомоги: симптом, синдром, діагноз, лікування. Адже скласти прозору картину з симптомів у синдром, затим поставити точний діагноз і призначити адекватне лікування – справа непроста. Непроста вона і в діагностуванні ревматологічних хвороб. А підтвердить чи спростує ці факти мій сьогоднішній гість Самвел Туряниця, завідувач ревматологічним відділенням Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака. Доброго вечора, Самвел Робертович. Вдячна, що ви до нас завітали. Тож, давайте так. Діагноз – це просто сукупність симптомів, зведених до певної класифікації, зрештою, так воно і звучить, так, з медичної точки зору. І плюс діагностична апаратура, чи це щось більше, це є інтуїція, це є обізнаність, це є об'єктивність лікаря, який ставить діагноз. Ну, можливо, по чинниках можемо розібрати. Що таке діагноз? Ви піднімаєте настільки складну тему, що відповісти вам мгновенно, це я не знаю, яким би я мав бути, щоб я так легко міг відповісти. Це є і якась і містична складова, це є якась абсолютно наукова, математична складова, це є якась філософська складова. Тобто це дуже широкий такий от і складний термін для розв'язання, для обговорення. Загалом, чого вчать в медичних вузах? Я це до цього дійду. Проблема така, що діагноз, він був придуманий для того, щоб можна було скласти людині прогноз його життя, прогноз протікання його хвороби і скласти якусь певну стратегію. Оце необхідно. Є такі ситуації, коли, написавши діагноз, наприклад, ревматоїдний артрит, от сказав хворому, у вас ревматоїдний артрит. Ти маєш йому сказати, ваш перший препарат – це метотрексат. Другий препарат – це лазоперид. Приймати його треба роками. Тобто тут треба говорити про якусь певну багаторічну стратегію в очікуванні нових медикаментів. Існують діагнози, які можна, скажімо, діагностувати завдяки лабораторії. Існують діагнози, ну, наприклад, цукровий діабет. Так? Зробили лабораторний тест, цукор крові, там гліколізований гемоглобін, і все чудово. Зрозуміло, що це за діагноз. Варіант цукрового діабету, чи тип 1, чи тип 2, це вже говорить про прогноз, про складнощі в лікуванні. Тобто лікар має вистроїти певну чітку стратегію для хворого. Є і такі діагнози, які можна поставити за допомогою рентгену, які можна, скажімо, виставити за допомогою там, МРТ або іншого методу. Є такі, які, скажімо, йдуть без якоїсь складової, такої математичної, тобто є люди, у яких є схожі симптоми комплекси, але ніяких аналізів, які могли би це підтвердити або спростувати, або доказати, немає абсолютно. Ось, скажімо, є група спондилоартритів, про що зараз дуже широко говорить ревматологічна спільнота і Європи, і Америки, що вони дуже різняться між собою. І коли ми говорили раніше це одним словом хвороба Бехтерєва, то це вже ніхто не говорить. Говорить вже про недиференційовані спондилоартрити, анкілозуючі спондилити і так далі. Тобто тут дуже складно. На сьогоднішній момент треба дуже чітко вичленити, що це за хвороби. Якщо раніше ревматизм – це така була велика яма, куди скидали все, що не знали, то на сьогодні ми говоримо про системний червоний вовчак, ми сьогодні говоримо про склеродермію, ми говоримо про системні васкуліти. Дуже цікава низка патологій. Це не одна патологія, це багато. Їх вже розчленували і описали. І там немає якихось чітких аналізів, щоб я здав аналіз, це системний васкуліт. І чомусь, скажімо, захворювання у різних людей мають схожі симптоми, протікають вони схоже, але лабораторні тести можуть абсолютно відмінні. І лікуватися можуть по-різному, так? Піддаватися лікуванню може по-різному. От, наприклад, хвороба Вегенера, там потрібно зробити біопсію. А вузликовій поліартерії, там біопсія вже щось покаже на дуже пізніх стадіях, коли лікувати вже не потрібно. Завдання взагалі, чим скоріше поставити діагноз, це таке завдання у кожного нормального лікаря. От чим ти раніше і точніше ставиш лікування, діагноз, тим набагато простіше лікувати. Там немає таких проблем в лікуванні, як лікувати занедбаного хворого. Якщо хворий доходить до певної стадії, ну, точки невозврата, да? Там звідки не є повернення, там ніяке лікування не йде, і воно і дороговартісне, і абсолютно, ну, скажімо, беззмістовне, там нічого не зробиш. Ну, лікування ради лікування, просто щоб ламає копія.
Так от, в таких випадках дуже чітко поставити рану діагноз, щоб це було вдале лікування. От, скажімо, якщо склеродермію пропустити поставити пізно, запізнитися на рік, то йдуть незворотні зміни. Якщо ревматоїдний артрит вчасно не лікувати, є такий термін ранній, і вся світова спільнота, ЮЛАР вчасно, конкретно, каже, що чим раніше ти, навіть якщо якісь критерії не підходять, але ти призначає лікування. І дуже чіткі є рекомендації. І навпаки, скажімо, є хвороби, які не мають чітких рекомендацій, і просять все одно лікуй чим раніше, тому що тоді хвороба може бути в ремісії і багато років себе не виявляти. За цей час можна і вивчитися, і женитися, або заміж вийти, і дітей виховати, і так далі. А коли, скажімо, людина занедбає хворобу, там немає зворотнього ходу. Це дуже велика складність і дуже велика проблема. На сьогоднішній день, що стосується можливостей лабораторних, параклінічних, інструментальних, то в Закарпатській області, в принципі, все представлено, що не завжди потрібно їхати за кордон. А такі діагнози, які є чисто як симптомокомплекси, і лікар має це просто фотографічно бачити, ну, впізнавати, фотографічно розпізнавати, от там складність велика. Тому що от, ну, любий хворий нормальний каже, от на якому там основанні ти цей діагноз мені ставиш? Покажи мені якісь лабораторні тести, на них не існує. Наприклад, хвороба Бехчета, не існує ніяких. Склеродерма Бушки, не існує ніяких. Чисто описані клінічні випадки тим великим доктором Бушки. Він описав, що це от є так. І не має ні одного підтверджуючого діагнозу. Аналізу. От дивіться, у моєму оточенні багато людей, які, зрештою, десь час від часу скаржаться на те, що болить ліктьовий суглоб чи колінний суглоб, і ну, радяться, чи треба їм йти до ревматолога. З одного боку, люди розуміють, що, можливо, може виявитися якась хвороба, так, серйозна хвороба. Ну, це психологічне і нормальне явище. Добре, ну, добре, що вони розуміють ризики, так. Інші відкладають похід до лікаря, бо це би означало якісь додаткові кошти на лабораторні дослідження, бо всі бояться цього, розумієте, коли треба здавати аналізи якісь приватні клініки, ну, до цього окремо дійдемо. Як ви вважаєте, яка кількість хворих на Закарпатті вашого, ну, ревматологічного характеру? Про скільки є, що каже статистика, і як ви вважаєте, що припустимо це число дуже далеке від істини? Скажу вам так. Ну, по-перше, людина звертається до сімейного лікаря. Сімейний лікар, якщо він є грамотна, розумна людина, таких, кстати, є достатньо у нас, роздивився хворого і каже, ну, це проблема вирішувальна, це не є якась там трагедія, от походить там на якісь фізпроцедури, відпочинь, і все буде гарно. Проблема інша, вам треба скинути вагу на якісь такі дієтичні обмеження, так? Вам треба трошки зайнятися спортом, походіть на масаж, поїдьте в санаторій. Є ситуації, де людина потребує чіткого і внятного лікування, причому чим скоріше. І тут має розібратися на місці сімейний лікар. Він має відправити хворого або порекомендувати до ревматолога. Куди так він пішла, це вже його, так сказати, право і діло. Що стосується аналізів, то є така профілактична служба, вона дуже гарна. Коли людина раз на рік приходить і здає аналізи, і лікар на профоглядах бачить якісь певні зміни, здвиги в аналізах і може порекомендувати. Тому що буває таке, що людина відчуває себе прекрасно, а аналізи вже погані. От скажімо, чому у нас онкопатологія часто діагностується на пізніх стадіях? Ну, тому що люди не ходять на цей от профогляди. Це елементарна річ. Елементарний загальний аналіз крові, елементарний загальний аналіз мочі, елементарний рентген легенів. Це не є велика проблема і не є велика складність. А ось коли потрібно робити тести, це тоді тести потрібно робити, коли лікар підозрює, що ці симптоми і ці скарги, вони можуть бути вкрай незначними, але лікар з досвідом знає, що ця незначна на сьогодні скарга, заболів трошки пальчик, може вивернутися величезною проблемою і обов'язково пошле на тести. Крім того, грамотний лікар завжди пам'ятає, що крім його спеціальності, існують інші спеціальності. Наприклад, спеціальність фтизіатра. На Україні багато туберкульозу. Це може бути така ж симптоматика, як ревматологічного захворювання, так і туберкульозу. Він має відправити цього хворого на консультацію до фтизіатра. Дуже багато бактерійних інфекцій можуть імітувати ревматологічне захворювання. Дуже часто онкопатологія має свої ревматологічні маски. Називається паранеопластичний ревматологічний синдром. Гепатит С також дуже часто імітує, дуже часто. І тому
лікар, якщо вже хоче бачити, не просить, будь ласка, зробіть мені тести на ті або інші бактерії, скажімо, там, борелія або бруцела. Будь ласка, потрібно мені, щоб ви сходили там до онколога або на фіброгастроскопію, або ще кудись. Це треба все робити, тому що поставити діагноз іноді буває дуже просто, а іноді буває дуже складно. І коли людина, скажімо, яка потрібно мало приймати антибіотики, їй даються кортикостероїди, це буде проблема. Її потім вилікувати дуже складно. І, скажімо, якісь можуть наступити ті ж незворотні явища, які могли бути повністю вилікувані. Вони могли бути повністю відійти. І щоб не допускати таких ошибок, таких помилок, дуже хочеться завжди мати чим більше аналізів. Ну, я скажу, всі не святі, колись більше назначається, колись менше. Да, там, може щось забути, можна щось пропустити. Ну, не всі, скажімо, там, геніальні, да, я в тому числі. Але можемо пропустити, але треба мати завжди, ну, як в диференційному ряді, дуже багато хвороб. І кажеш людині, от в кінці кінців ми виключили такі-такі-такі проблеми, але у вас лишається от такий діагноз. Або у вас його немає. Слава Господу Богу, ви маєте час походити місяць-два, рік, подивитися, якщо це буде добре, чи все добре. В ревматології дуже часто це диференційний ряд, коли йде методом виключення. Ревматологія – це одна із спеціальностей, де на першому місці вище всього стоїть оцей диференційний ряд. Це дуже складна річ, тому що є такі речі, якщо ти це в житті ніколи не бачив, і ніколи про це, допустим, ти не чув, і ти не бачив це вживу, ти не можеш поставити діагноз. Є такий діагноз, наприклад, синдром Стілла і синдром Фелті, трошки відлічаються. Але на синдром Стілла немає ніяких абсолютно аналізів, які б підтвердили цей діагноз. І діагноз це дуже складно поставити. Хворих таких не є багато. Але якщо він попадає, ну, скажімо, небагато хворих. Це моя мама, це небагато хворих, це одна людина. Це мій син, це моя дочка. Якщо тут треба до кожної людини відноситися індивідуально. Оце фактор рідкісності рідких, ну, хвороб. Наше відділення займається цими рідкими хворобами. Mm-hmm. І коли їх назбирається якби багато, цих людей, з різними абсолютно нозологіями, з різними проблемами, то їх, оказується, багато. Вони просто рідкі. От скільки багато? Оскільки багато людей... Ну, скажімо, давайте дуже проста статистика. На ревматоїдний артрит хворіє 2% населення земної кулі. Десь чуть-чуть більше, десь чуть-чуть менше. Ну, бувають якісь там неправильні реєстрації, скажімо, перепутали два діагнози, замість одного написали другий або якийсь так. Ну, приблизно ця статистика є вірна. 2%. І ці 2% людей мають у когось лікувати і мають дістати певну допомогу. Тобто це досить багато, дуже багато. У нас завжди відділення переповнене. Ну, що у нас на Закарпатті, що каже статистика? Багато людей, ну, напевно, ви маєте статистику приблизно, але є ще і такі числа, про які ви не знаєте, напевно, здогадуєтесь. У нас така статистика, як приблизно по Україні. У нас десь середні цифри, у нас немає чогось там, що більше. Але, скажімо, по певним районам, там більше, скажімо, системних захворювань, ніж в Ужгороді, там, по Тячівському району. Ну, не знаю, чим це пов'язано, це, скажімо, для досліджень майбутніх, але я не знаю. Ну, ну, таке є. Це бачу. От дивіться, ми таке питання порушили, і я ще суміжні спеціальності в медицині. От консиліум, чи часто дається до таких заходів лікарі? Чи досить часто? Чи не перестали спілкуватися між собою лікарі у постановці діагнозу? Знаєте, завжди є коло колег, яким я абсолютно вірю, довіряю. І завжди, якщо у мене є мінімальний сумнів, то я моментально беру телефон і телефоную. В цьому не бачу нічого зазорного, і якщо йду, і хтось мені скаже зі сторони, що я бачу цю ситуацію так або іншак, це дуже гарно, коли він може підказати. Тому що не буває один в полі воїн. Це має бути якась структура. Я завжди користуюся порадами своїх колег. До консіліуму ми приходимо часто, коли не можемо розібратися, буває таке, не без того. Тому що не всі хвороби навіть є на сьогоднішній день чітко описані. Є групи. Група міопатій, група склеродермій і так далі. Навіть ревматоїдний артрит може протікати дуже по-різному, хоча чітко вже це описана патологія. Скажімо, той же спондилоартрит – це досить серйозні речі. І завжди треба бути на, так сказати, на контакті з своїми колегами. Що сповідує світова медицина у постановці діагнозу? Ви до цього, ви про це говорили, але більш широко, можливо. Загалом, не лише ревматологія, на вашу думку, ви ж читаєте світову літературу. Це є більш скринінгові методи. Це беруть по населенню, там збирають, скажімо, там, або масова мамографія, або ще щось. Ну, там багато є таких моментів, але на самому ділі це скринінги.
І людина, коли звертається, то якщо лікар грамотний, то вона зразу відправляє на певні ті або інші дослідження. Зараз дуже широко цікава тема – це остеопороз, проблема остеопорозу. В деяких странах це роблять скринінгом, ну, у нас ті, хто хоче. Ну, це дослідження не є, так скажемо, на сьогоднішній, слава Богу, доступне вже в Закарпатській області, і кожна людина може піти, поцікавитися, в якому стані, в якій якості знаходиться її кістковий апарат. Дуже цікава тема. Досить різні. Оце цікава, ви сказали, цікава проблема. Це для вас, як для лікаря, це є метод, або, напевно, форма висловитися, що ми дуже раді, що ми можемо це зробити, так? Цікава проблема. Знаєте, якщо цю проблему вчасно вирішувати, то людина свої завтрашні, післязавтрашні проблеми, вона їх мінімалізує. Якщо робити це запізно, то через 5, 7, 10 років проблеми можуть бути зовсім іншого рівня. Тому що треба розуміти, що таке, скажімо, людина, яка потребує стороннього догляду в сім'ї. Це хтось не може йти на роботу, хтось має бути рядом, хтось має підняти, перевернути, одягнути, накормити, помити і так далі. Це проблема догляду, це серйозніша проблема. І ревматологія, вона йде до того, щоб як можна більше продовжити людині якісне життя. На вашу думку, от є таке питання у мене, штучний інтелект, комп'ютерна програма, де вже закладено, ну, закладено принцип об'єктивності, так, сумнівно. Може мати перспективу? Може і буде мати перспективу. Може і буде мати таке перспективу. Але дуже, от, якщо декілька років завжди був такий величезний шум, має бути все уніфіковано, має бути програма лікування, то на сьогоднішній день західні вчені кажуть, ні, це не дуже підходить. Тобто якісь мають бути певні критерії, певні алгоритми, але має бути індивідуалізація лікування. Тобто треба підібрати під дану людину. Тому що, скажімо, якщо враховуючи ви... що? Які фактори? Скажімо... Взагалі стан організму, фактори, яких вона розкажу. Так, прошу. Перше. От рекомендований препарат при ревматоїдному артриті – метотрексат. А ви його не переносите. Здравствуйте, я не переношу. Що робити? Не підходить, значить, тоді ми вже відхиляємося від протоколу. Салазопірин теж не підходить, що робити і так далі. Тобто дуже таких речей буває. Буває таке, що аналіз сьогодні є негативний, завтра є позитивний. Або одна лабораторія дає позитив, друга дає негатив. Це є людський фактор, нічого з цим не зробиш. Це може бути кров не так доставлена, це не повинні навіть тої лабораторії. Так що це все треба враховувати. Я не зовсім впевнений, що машина це зможе робити. Тому що машина, програма так, вона має завжди пам'ятати про людський фактор. Лікар працює на, коли діагностує, ставить діагноз, він працює на межі суб'єктивного і об'єктивного? Так, на межі об'єктивного і суб'єктивного. Абсолютно точно. Коли людина каже, мене болить, я не можу перевірити, наскільки вас це болить. Є такі, скажімо, шкали оцінки болі, але це досить суб'єктивний метод. Я не можу сказати, наскільки вас це болить і наскільки вам це заважає. Ну, власне, біль у діагностиці ваших ревматологічних питань дуже важливий, так, фактор? Так, дуже важливий біль. Увагу. Дуже важливий біль. Ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 616191. Телефонуйте і ставте свої запитання. Сьогодні говоримо про труднощі діагностування ревматологічні патології, але зараз у нас соціальна реклама, це буде недовго, не перемикайте, дочекайтеся. Це мій син, Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину. Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката. Це може врятувати вам життя. Ви
Ви дивитесь програму «Ваше здоров'я». Ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 616191. Будь ласка, телефонуйте, ставте свої запитання, бо ми говоримо про ревматологічні патології. Чекаємо на дзвінки. Самвел Робертович, щороку у світі, за статистикою, я не знаю, напевно, це приблизна статистика, можливо, я не можу на неї ссилатися абсолютно точно, так? Діагностують понад 400 нових хвороб, рідкісних хвороб. Я не знаю, чи з яких причин, але все ж таки, можливо, ми би мали поговорити про фактори, які провокують насамперед ревматологічні хвороби. Які фактори? Ну, по-перше, це генетика. По-друге, це спровокована генетика. Скажімо, людина може працювати за радіохімікатами, може бути там на якомусь дуже великому сонячному опроміненні або радіаційний фон, або ще щось. Це може бути так, але в більшості це генетика. Деякі люди, скажімо, просто не зберігають якісь елементарні, от якась там екологія харчування, да, там людина звикла їсти от таким чином, так, так і їсти, там 2 кілограми ковбаси, там 3 кілограми шашлика. Спровокує собі подагру, хоча якщо б вона харчувалася нормально, цього б ніколи не було, і не було б потреби в прийомі ніяких медикаментів. І, в принципі, що стосується діагностування нових хвороб, це просто коли є досвід якогось центру, так, і вони беруть хворих з подібними да, симптомами, то в кінці кінців лікарі вже починають розпізнавати, що є що. Скажемо, оце більше похоже на ревматоїд. А це вже не похоже на ревматоїд, це якийсь інший артрит. От зараз є така велика група хвороб, як остеоартроз, а за кордоном остеоартрит. То дуже велика в мене цікавість, скільки там ще ховається різних хвороб. Тому що коли я бачу, що виходять із ладу колінки у відносно не такого похилого віку людей, то я не розумію, що це. І дуже мало де є описано. Взагалі, коли я вчився, то література була дуже скупа на ревматологічні хвороби. Там було буквально декілька описань. І ці були якісь руководства російські, вибачаюся, скажімо, російські, так? Там було щось описано. Але на сьогоднішній день, ми маємо вже зовсім іншу літературу. Не скажу, що вона там дуже багата, але все одно. Коли я починав працювати, то діагностична, скажімо, можливості – це було один всесвіт. На сьогоднішній день діагностичні можливості – це другий всесвіт. Скажімо, якщо людина хворіла там на спондилоартрит, більш відома як хвороба Бєхтєрєва, то від початку захворювання до діагноза проходило і 20 років. І тоді людина вже виходила до лікарів в такому стані, що нічим допомогти абсолютно неможливо. На сьогоднішній день можна поставити хворобу Бєхтєрєва в дебюті і можна на щось якось впливати. Так що на сьогоднішній день діагностичні можливості дуже великі. А мені кажуть, що у нас є телефонний дзвінок, місто Ужгород, пан Михайло. Алло, доброго вечора. Зверніться, будь ласка, ми вас слухаємо. У нас зірвався дзвінок, телефонний дзвінок. Будемо очікувати, що пан Михайло зателефонує ще раз. Прошу, маєте ще щось додати? Якщо маєте питання, будь ласка. Отже, в народі так кажуть, ну, по-народному, ревма вдарила. Народ узагальнює болі у суглобах, власне, оцим. Це зв'язок з діагностикою радянських часів, коли все, що було невідомо, це було, все було ревма. Скажімо, в Радянському Союзі не дуже опікувалися долею людей похилого віку. На Заході цим питанням опікуються. Скажімо, була описана така ревматична поліміалгія, така хвороба. Аналізів на неї теж не існує, існує тільки гарний контакт лікаря, хворого, по певним симптомовим комплексам лікар має поставити абсолютно клінічно цей діагноз. І цим хворим дуже гарно допомагає, це можна допомогти, дуже гарно. Але пару років назад такого ще не було. На сьогодні це вже такий діагноз, який зустрічається не набагато рідше, як ревматоїдний артрит. Ми маємо телефонний дзвінок. Пані Анна, місто Ужгород. Доброго вечора. Зверніться, ми вас слухаємо. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Мене звати Аня. Я по поводу свого чоловіка. Йому поставили діагноз подагра. Він лікувався, ревматолога я не буду називати прізвище, назначив йому лікування. Через 3 дні, коли він до нього прийшов, казав заказати ліки у Венгрії. Ліки нам привезли, і він потім через 3 дні сказав ці ліки не приймати. Скажіть, будь ласка, куди ми можемо обратитися? Добре, ми вам вдячні. Пані Ганно, будь ласка, ситуацію можете пояснити? Можу. Пані Ганно,
Якщо у хворого подагра і йому привезли препарат для зниження сечової кислоти, то він не може бути даний, якщо у хворого є напад подагри. І тому лікар має право попросити вас відтермінувати призначення цих препаратів. Відтермінувати. Тобто ви просто відтермінувати. Зараз не приймаєте, бо це зараз не можна. Треба це розуміти дуже чітко. Ви можете підійти на консультацію в обласну лікарню без всяких проблем. Але якщо поставлений вірний діагноз подагра, то ліки призначаються по певній схемі. І не завжди це робиться моментально. Коли йде загострення, так? Це не можна приймати алупуринол при загостренні. Добре, зрозуміло. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Ми працюємо в прямому ефірі, говоримо про ревматологічні патології, про, власне, труднощі діагностування. Ми вже говорили про лабораторне дослідження, які, на жаль, не є дешевими. Як бути в такій ситуації і лікарю, і пацієнту? Ну, по-перше, це дуже складна тема і болюча не тільки для мене, це для любого хворого, тому що це дійсно є достатньо дорого, це дорого в цьому світі. Але в світі за це проплачують різні інституції. Це може бути або страхова компанія, або це може працедавець. Так, це може бути держава, це може бути ще хтось. На сьогоднішній день у нас в обласній лікарні всі елементарні аналізи, вони робляться на високому рівні і дуже гарно. І я надіюся, що в близький час, як буде на це можливість фінансова, будуть закуплені аналізатори для діагностування ревматологічних хвороб. Я цього чекаю, тому що дуже багато людей зможе цим все скористувати. Це тести є достатньо дорогостоючими, вони є ісходно дорогі. Скажімо, не всі можуть ці тести розшифрувати, не кожен лікар, тому що літератури для розшифровки цих тестів є достатньо мало. Останнє, що я перше, що я побачив, це був 2006 рік, а це, в принципі, не так було давно, да? І був наклад підручника, немаленької такої методички, 1000 екземплярів на ціле СНД. Це дуже мало. Тобто такий підручник купити було неможливо. На сьогодні можна купити, але ця література достатньо є дороговартісною, і треба ще знайти в собі сили це вивчити. Тому що дуже легко там втратитися в цих аналізах. Їх можна невірно інтерпретувати. Тому що, скажімо, є гранична норма, і треба дуже орієнтуватися, що я дійсно 100% от аналізом, чи потрібні підтверджуючі тести, чи не потрібні підтверджуючі тести. Тобто це, може, більш-менш знаємо, але знайти таку літературу досить складно. Телефон студії 616191. Телефонуйте, ставте свої запитання. Говоримо про ревматологічні патології. У нас ще є хвилин 10-15, тож ми чекаємо на ваші телефонні дзвінки. Саме Робертович, чи з'явилися останнім часом ліки, на які роблять ставку ревматологи? Такі ліки з'явилися, але вартість... Я не кажу в Україні, а власне в світі. Власне в світі вони давно існують, і страхові інституції, компанії, вони ці ліки проплачують. Ліки є достатньо дорогостоячими. Вартість їх досить висока, і більшість людей собі дозволити купити не можуть. Дивіться, системний вовчак, це є життєвий, так, діагноз? Ну, життєвий, системний вовчак – це є стратегія лікаря. Це стратегія, там можна бути і без медикаментів, і на мінімальних дозах, і відміняти. Тобто це така возня з хворим. Або потрібно давати якась масивна терапія, або, ну, це, скажімо, така складність в цьому. І там особливо ліків немає. За останні 50 років особливо ліків нових не придумали. Ті нові дороговартісні ліки не кожному хворому допомагають. Тобто це треба теж зауважувати. І вони допомагають на ранніх стадіях, коли хворий є занедбаним, там допомоги особливої нема. Що стосується ревматоїдного артрита, там безумовно є ліки, які приймаються роками. Це метотрексат, ліфлюнамід, там салазопірін і так далі. Хворі це дуже гарно знають. Але там дорогі ліки, оці дороговартісні, вони дають дуже гарний ефект. Але вони не можуть бути призначені кому завгодно, тому що не прийде Господь, у людини є туберкульоз, то це закінчиться дуже-дуже плачевно. Це треба теж чітко розуміти. Тобто при підборі ліків хворому лікар має бути дуже виваженим. Тобто не можна сказати, що я прочитав вчора, а сьогодні прийми. Телефон студії 616191. Я не перестаю вам казати цей номер телефону, аби ви телефонували, бо ще маємо кілька хвилин для того, аби поспілкуватися в прямому ефірі. Чому ні? Я думаю, що ми цією програмою можемо десь людей, ну, справити, десь контактувати чи показати вектор, куди треба, як діяти і куди треба йти в разі чого. Починати сімейного лікаря.
і мати елементарні обстеження. Саме його Робертович, думку. Не завжди, як ви казали, що є багато сімейних, хороших сімейних дуже лікарів, багато. Але не завжди ті, що можуть потрапити мені, наприклад, на моєму шляху, чи ще людей, які тепер в студії, можуть бути хорошими сімейними лікарями. Це є велика проблема. Я погодьтеся. Так бо знаю, ви, як лікар лікуючий, лікар практикуючий, маєте це усвідомлювати, що власне проблема лежить у тому, що неефективна сімейна медицина. Ну, не можна, що вона не ефективна. Люди можуть вибрати сімейного лікаря, домовитися з ним, зайняти його трошки більше часу. А в крайньому випадку піти у приватну клініку. Приватну клініку. Там досить добросовісно себе поводять люди. Це однозначно. Але це не вихід. 45 мільйонів українців хтось має лікувати? Чи 46, я перепрошую? Ну, я організатор здорової охорони дуже такого маленького рівня. Я тільки займаюся ревматологією, а такі питання, ну, дивіться, чесне до вас приходять слово. Ви в обласній структурі працюєте, так? Так? До вас приходять люди, багато людей з районів. А я не знаю, на якому рівні обізнаності ревматологи по районах працюють, так, в районних лікарнях. Я розумію, що ви скажете найкраще, напевно, у своїй професії по районах. Тим не менше, люди приходять до вас, їм треба цю допомогу отримати. Вони прийшли дуже часто в занедбаному стані, погодьтеся. Ну, коли в занедбаному стані, це, як правило, винувата людина. Як правило. Ну, не скажу, що завжди. Не буду, ну, звичайно, так. Лікар не може бігати за... Так, когось напрошувати. У всіх лікарів, ревматологів в області є телефони, і вони дуже часто телефонують, без всяких проблем. Ми говоримо про якісь там речі, можу допомогти, не можу, знаю, не знаю, приїдьте, потрібно. Тобто приїхати – це не є велика проблема. Це не їхати там 20 годин в електричці. Це... Пару годин ти в Ужгороді. Я собі уявляю, як тепер районні лікарі можуть, щось вона не те говорить. Скажіть мені, будь ласка, може про роботу лікаря-ревматолога в районі говорити його навантаженість? Скільки, наприклад, до прикладу, у Мукачівському районі приймає ревматолог в районній лікарні пацієнтів? Мукачівській лікарні, Мукачево – велике місто. Крім того, є ще Мукачівський район. Так. Там є один ревматолог, і вона працює з великим перевантаженням. Тобто це не є там дуже молода дівчина, і це вона є абсолютно здорова людина, і їй дуже важко. Я її розумію. Але вона, якщо їх проблеми дзвонить, без всяких проблем дзвонить, ми домовляємося, забираємо їх хворих далі. Говоримо про якісь там подальші кроки, про дальші якісь діагностичні кроки. Угу. Ефективність це... роботи яка від цього? Я скажу, що достатньо висока. З того, що могло бути, вона достатньо висока. Наша служба не є саме гірша. Ми не говоримо про саме гіршу. Дивіться, якщо є велике число виявлених хворих, так, на ревматологію, так, це говорить про що? Про хорошу виявленість, про збільшення кількості захворюваності, ні, чи про що? Це виявленість, тому що дуже часто раніше там написали остеохондроз, та й остеохондроз. А на самому ділі це зовсім інше. І раніше, скажімо, коли я працював в кардіології, так, я був раніше кардіологом, це були 80-ті роки. Ну, в радянські часи, так? Я не дуже знав те, що такий вузликовий поліартеріїт, я не розумів, що це за діагноз, не розумів, що це за два слова. Це просто не знав. Мені нікому було це розказати, показати. І потім, вже коли мені хтось розказав, показав, там деякі лікарі з більшим досвідом, але не ревматологи, мені дали книжечку, а ну прочитай оце. Ти про це ніколи не чув. Тому що в моєму підручнику на це було написано два слова. Я прочитав, я зрозумів, що я взагалі нічого не знаю. І так по якимось пошуками літератури в кінці кінців чомусь навчився. Тому що це дуже було складно. Школи як такової. Був Степан Емеріхович Гедеон, дуже порядна, дуже така відверта людина. Я дуже гордий, що з ним разом працював. Мені це дуже льстить. Ось я дуже багато від нього навчився. Тому що такі речі, як показати симптомокомплекс, може тільки лікар-лікарю, ти ніяк, ні в якому підручнику це не вивчиш, тому що в підручнику це все буде однаково. У нас на зв'язку пані Марія, місто Ужгорода. Доброго вечора. Зверніться, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Доктор, я хворію артрозом колінних суглобів. І дуже давно лікуюся. Починала із всяких фізичних, протизапальних, травмелі, дискуси, афлутоп, ну все. І хотіла би запитатися у вас. Вводила навіть мукосат в коліна. І хотіла запитатися, що ви можете мені сказати про гіалуронову кислоту. Добре, вдячні вам.
Будь дякую ласка. За запитання. Ви задаєте дуже складне запитання на ділі, тому що всі препарати, які ви перечислили, не всі дозволені до використання, і вони всі широко використовуються. Але все залежить від стадії цього артрозу. Якщо артроз в третій стадії, то ніяка гіалуронова кислота не поможе. Якщо артроз в першої, другої стадії, безумовно, допоможе. Але, скажімо, в третій стадії треба говорити з травматологами і дивитися, чи не можна це протезувати, або якась хірургічна корекція, ортопедична корекція. Якщо, скажімо, артроз, треба лікувати було, дивитися, чи це є остеоартроз, чи це була якась автоагресивна патологія. Дуже гарний метод є діагностики – це ультразвук. Я шкодую, що раніше про це не сказав, але на сьогоднішній день дуже гарно розвинута ультразвукова діагностика. І на сьогодні, скажімо, за допомогою цього апарату можна дуже достеменно розглянути будь-який суглоб і дати чітке описання дуже багатьох структур. Тому що рентгенографія суглобу, вона ефективна тільки на дуже пізніх стадіях. На ранніх стадіях вона мало ефективна, вона мало що покаже. Вона каже, у вас все гарно, все добре, а хвороба йде своїм чередом, своїм путем. Саме Робертович, зараз наступне питання запитаю у лікаря. Гіалуронова кислота – це те, що покращує зовнішній вигляд жінки? Ні. Це кислота, яка якби покращує змазування суглобових поверхонь і дає змогу, між ними буде деякий прошарок, і дає змогу, щоб не було такого щільного контакту двох суглобових поверхонь. Це близько того, що я сказала. Все рівно, я почула відповідь. Ми на початку розмови говорили про профілактичні огляди. Ви працювали, ви починали свою практику в радянській системі, так, надання медичної охорони здоров'я. І пам'ятаєте, ці профілактичні заходи. Як ви вважаєте, чи варто би було таки повернути таку практику? Така практика є, такі профілактичні заходи є. Всі працюючі. До жовтня місяця в останній раз я була 10 років тому на профілактичному огляді. Це дуже погано. Не знаю, хто ви цим мав керуватися. Що ви не праві. Ваше начальство, це має вас сказати, ну, вперед, треба йти. Ці профілактичні заходи дуже гарні. Радянська медицина була досить неефективною. Я працював в Києві і в стаціонарі, і на швидкій допомозі працював, і в міській лікарні, в кардіологічному відділенні, в кардіореабілітаційному відділенні. І потім вже з 91-го року я працюю в обласній лікарні в ревматологічному відділенні. І от я скажу, що на сьогодні більш ефективна медицина взагалі, тому що дуже помінялися підходи. От я пам'ятаю, лежить в стаціонарі хворий, да? Знизили йому тиск, все, іди додому. І дальніша судьба його не була цікава нікому. Кажу вам стоп, бо нам телефонують. Давайте послухаємо, у нас 2 хвилини до завершення. Пані Віра, місто Мукачево, будь ласка, коротенько, доброго вечора. Добрый вечер. Я хотела бы поинтересоваться у доктора. Вот только что предыдущие задавали вопрос там про артроз. Я прошла рентген, у меня, значит, у травматолога. Сказали, у меня артрит. Я постоянно мучаюсь, пока утром встану, пока ноги, так сказать, разойдутся. Вы сказали про УЗИ. Кто должен назначать УЗИ и где его пройти? Дякуємо, гарно. Как бы я не занимаюсь рекламой. В общем-то, в Ужгороде есть в приватных центрах, в Ужмеде очень хорошо делают УЗИ без проблем. Без рекламы. В приватных центрах можно, так? Да, делают. Вы можете подъехать в городскую к нам в отделение, мы с вами поговорим и решим, чем можно помочь. Если с утра расскажутся ноги плохо, то может быть другая проблема. Можно менять просто стратегию лечения. У нас хвилина до завершення, кажуть мені. Тож, давайте рекомендацію. 1, 2, 3. Профілактичні. Що стосується ревматологічних патологій? Контакт з сімейним лікарем. Друге, не уникати профоглядів. Третє, сімейний лікар має розуміти круг ваших, коло ваших проблем і має вам сказати, до кого треба підійти із своїх колег, чи то буде пульмонолог, чи то буде ендокринолог. І крім того, людина має пам'ятати про себе, треба берегти своє здоров'я, треба не тільки працювати, але треба ще й відпочивати. Має бути і рекреація, і реабілітація, тому що загнана лошадь нікому не потрібна. Добре, я вдячна вам за цю розмову. Дякую. А нашим глядачам кажу таке: залишайтесь здоровими і будьте мудрими. У рамках програми «Ваше здоров'я» ми зустрінемося вже за тиждень. Хай щастить! Український мір.